Тендер на суцільне облаштування асфальтобетоном основних магістральних вулиць оголосили на початку року. Його виграло Хмельницьке шляхово-будівельне управління номер 56 на загальну вартість понад 40 мільйонів гривень, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Підрядником є Хмельницьке підприємство ШБУ-56. Роботи по цьому об'єкті розпочали в кінці серпня і до 15 вересня підрядник має всі роботи завершити. Загалом зараз вже відфрезероване все старе покриття і наразі проводяться роботи з виставлення нових плит перекриття колодязів і встановлення відповідно решіток і люків. Ремонт дорожнього покриття суцільним методом ефективніший за ямковий ремонт, та не настільки витривалий, як капітальний, додає Василь Новачок. Вулична дорожня мережа міста Хмельницького стара і доволі таки зношена. Поточний ремонт він не є будівництвом, реконструкцією чи капітальним ремонтом. Це є заходом, який менше стоятиме, ніж нове будівництво. Але ми його вживаємо, тому що він набагато ефективніший за той поточний латковий ремонт, яким виконувалися роботи у попередні роки. Цього року в бюджеті міста було передбачено 76 мільйонів гривень на капітальний ремонт доріг суцільним методом та 43 мільйони на поточний. Минулого року ці суми склали відповідно 78 та 33 мільйони гривень. Хмельничанин Віктор каже, в місті є ділянки, які потрібно відремонтувати. Везде варто робити, не тільки тут, а практично багато проблем є в місті Хмельницькому, де треба робити дорогу. Хмельничанин Сергій проживає поруч. Каже, ремонт хоч і завдає незручностей, але потрібен. Зручності причиняє, але коли його робити? Треба. Звісно, ремонт завжди потрібен, не ж квартиру робити. Яку суму виділять на ремонт доріг міста наступного року, ще не визначилися. В управлінні ЖКГ наразі лежить проектно-кошторисної документації на ремонт доріг на суму понад півмільярда гривень, зазначив Василь Новачок. Леся Боровець, Тем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.